Ой, прямо немає емоцій, але ой, немає слів. Одні емоції, але все було дуже класно. Ми дуже дякуємо всім, все було організовано просто на вищому рівні. Дуже душевно, дуже гарні люди і Ну, ми весь день провели на пляжі. так. Це, ну, як незабутні будуть враження. От, дуже приємно було поспілкуватися з всіма людьми, хто працює в All Egypt, всіх, кого компанія залучила, от, фотографів, відеооператорів, Дуже дякуємо, координатора. All Egypt, все було класно. Поженились.